Створіть власну бібліотеку параметричних об'єктів без скриптів та програмування. Бібліотеки Archicad спрощують створення нестандартних об'єктів. Ефективне спілкування з вашими клієнтами та партнерами по проєкту є важливим для всіх архітекторів, а задоволені клієнти – шлях для процвітання вашого бізнесу. Наші інструменти комунікації дизайну створені для того, щоб передавати ваші дизайнерські задуми найефективнішим способом. BMix – це інструмент, що допомагає вашій проєктній команді та партнерам бачити та розуміти створене вами 3D-середовище. Наприклад, цей кафетерій, який містить багато елементів мебелі. Обговоріть свій дизайн з командою проєкту та допомогою обміну повідомленнями в реальному часі через BIMCloud, нашої хмарної платформи для співпраці, що економить час і ресурси. Якщо ваш клієнт хоче бачити кастомні меблі в проєкті, створюйте ці об'єкти швидко та легко за допомогою додатку Library Part Maker від Archicad без використання скриптів. Погляньмо, як це зробити, використовуючи інструменти перекриття чи морфи для моделювання меблів, які хоче клієнт, і як легко ми можемо додавати параметричну варіативність. Можна створити параметричні бібліотечні об'єкти, які містять параметри геометрії та поверхонь, розміри, текстури та кольори з каталогу виробника. Додавайте метадані, наприклад, ціну, специфікації замовлення та навіть примітки щодо встановлення. Чутливі до масштабу метадані 2D і 3D об'єктів також можна додати до ваших об'єктів. Представлення об'єкта буде автоматично налаштовано відповідно до масштабу перегляду проєкту та набору документації, що дозволяє використовувати ці елементи на будь-якому етапі проєкту. Змінюйте об'єкти відповідно до смаків та вимог клієнта, завжди гарантуючи використання лише релевантних можливостей. Ваш клієнт може миттєво переглядати оновлений проєкт із щойно створеними індивідуальними об'єктами меблів, включаючи їх метадані в BMix. Завдяки цьому революційному процесу погодження з клієнтами відбувається швидше та легше. Ви швидко навчитесь використовувати Library Part Maker Archicad для легкого створення параметричних об'єктів без жодного рядка коду завдяки знайомим інструментам архітектурного моделювання. Додайте 2D і 3D чутливі метадані, які можна повторно використовувати у майбутніх проєктах або додавати їх до власної бібліотеки. Ви гарантовано отримаєте задоволення. Підпишіться на Graphisoft Forward сьогодні та почніть роботу з Library Part Maker. Для отримання додаткової інформації відвідайте graphisoft.com або зв'яжіться з нами через офіційне представництво Graphisoft Center Ukraine.